міністрів України прийняв постанову про призупинення дій окремих положень договору між Україною та Росією про перетин державного кордону. Відтепер міграційна служба України ставитиме на контроль термін перебування росіян на території нашої держави, а Служба безпеки перевірятиме особи тих, хто в'їжджає. Мета – посилити контроль та безпеку України. Ми вилучаємо внутрішній паспорт і свідоцтво про народження як підставу для перетину державного кордону. Я пригадую, Владимир Путін просив перейти на перехід державного кордону виключно по закордонним паспортам. Ну що ж, ми його прохання почули. Тепер необхідно, щоб російські громадяни, як і просив Володимир Путін, користувалися виключно закордонними паспортами.